І що стосується російської мови, я вам розкажу основний наратив, з яким йшли воювати проти нас, проти України. Так ось, основним наративом було і основним принципом, і основною ціллю – це захист чого? Правильно, російської мови, русскоязичного населення. Тому, я думаю, це є беззаперечним аргументом у сторону захисту української мови. Якщо ми її не будемо захищати, то русскоязичне населення захистять так ефективно, що в нас не буде більше української мови і українського контенту. І не буде можливості сперечатися і відстоювати свої національні інтереси.